Йо-йо-йо, давно не бачились. А чому давно? Бо комп'ютер сам себе не збирає, а Нідзуки в мене під руками немає, тож тиждень отрицательної зборки нарешті минув. Ви чекали, писали, хотіли, майже почали мене булити, і тепер саме час побалакати, пообсмоктувати та висмоктати сенси секси усіма обожнюваних дріфтерс, або ж пройдисвітів від Коти Хірану. Давно ми з тобою не бачились, друже. Про цього вельми цікавого дядьку з нетиповим шляхом становлення мангакою я розповідав в огляді Гелсінга, тож рекомендую ознайомитись. Май повагу і давай цейву. Пройдисвіти мають схожий візуал і типажі деяких персонажів ти впізнаєш зразу, що не дивно і ностальгічну планочку заповнено. Але вся смакота криється в тому, що в цьому випадку Кота Хірану вже має сформований стиль, порівнюючи з Гелсінгом, де з кожною главою піднімалася якість та вимальовувалися власні фічі. Тут важкі люкс тобі оформляють зразу. Насичена історія, ісекай не засмоктаний у тренди, діло смачне і для мозку, і для очей. Ерекція відбувається ще на опенінгу. Який же він кайфовий! Ніяк не міг оминути цей тайтл, бо ніщо так не віддає атмосферою нульових десятих, і подача історії, і характерний екшен, змазаний мальовкою, котра нагадує моє дитинство та QTV. Бо автор манги один і картина буде в його стилі. Питання є? Ще й режисер культовий Кінічі Сузукі, з-під рук котрого виходив і вище згаданий Гелсінг, і Джоджо, котрий як виходив, так і досі виходить. Коротше, стильний стильок в двох словах. Музика, як завжди, шикарна, мед для вух. Жарти такі ж абстрактні та дивні, але не менш сміхуйочні. Картинка та анімейшн здрочібельні, персонажі вражають і навіть є що обкашляти, але не все зразу, треба трошечки зав'язки, бо фанбойство з мене так і пре. Сідайте, якщо не сіли, чого ви як не рідні, буду бадьорити вас високим рівнем тестостерона цієї історії в переміжку з чаєм та чимось смачним. Бублики прихопіть, чи що, чи як. Дисклеймер. Це не буде переказ сюжету, спойлери можуть вплинути на перегляд, але я намагався, аби цього не сталося. Пеняйте на себе. Бравий та досить божевільний вояка Шімазу Тоехіса брав участь у битві за Секігахару, що була аж в 1600 році. Нам показують його запал та те, яким воїном він є. Реалізуючи свою задачу на всі 100% та шкандибаючи з поля, поранений і спливаючий кров'ю, Тоехіса потрапляє в коридор із дверима, де на нього чекає чоловік в окулярах за столом. Цей небагатослівний затятий курець, Мурасакі, посилає Тоехісу до найближчих дверей, де той прокидається в іншому світі. Але не все так просто. Через далі обставини, а саме двох небайдужих ельфів, Тоехіса зустрічає інших великих воїнів, подібних до нього. Цікаво те, що всі вони жили у різний часовий проміжок. Ода Набунага та Насу Йойчі, яких називають пройдисвіти. Це тріо можна охарактеризувати як божевільний, дуже божевільний і просто няшечка, руйнуюча гетеросексуальність. Світ, в котрий вони потрапили, містить як звичайних людей, як ти, я і всі ми тут, так і низку фантастичних рас, включаючи ельфів, гномів, гобітів і весь подібний фентезі-набір. Однак навколо тривають війни, як і між людьми імперії Орто з іншими расами, так і всього живого з армією Чорного Короля та його виродками. Пройдисвітів прикликали для цього світу в першу чергу для вирішення проблеми у вигляді виродків, котрі хочуть знищити людей і все, що з ними пов'язано. І хоч по факту так і є, але насправді все набагато цікавіше, і кожен тут має свої бажання та задоволення. І це не просто екшен заради екшена. Пізніше ви мене зрозумієте. Допомагає подібним до наших хлопців врятувати все живе від такого сумного кінця організація магів-октабрістів. Вони мають деякі ресурси, слідкують за пройдисвітами та роблять все, аби об'єднати усіх для спільної цілі. Знайомтесь, супутниця наших хлопців Цицькоміна. Альміна з організації октабристів. Як вже допетрили, за появу пройдисвітів відповідає Мурасакі. В свою чергу, за людей, зневірених у минулому житті, котрих поглинула злість та ненависть, а тобто за виродків, відповідає Ізі. Для цього дуету новий світ виступає наче гра у шахи. Наміри і походження Мурасакі та Ізі до кінця невідомі, але з плином сюжету інколи буде вноситись ясність.
А окрім ясності, хотів би нагадати, що видавництво Мальопус видало перший том манги «Шлях домогосподаря», український офіційний переклад за ліцензією. Манга розповідає про безсмертного Тацу, колишнього жорстокого якудзу, який став домогосподарем, а його найзапеклішим ворогом замість банд та інших бешкетників став бруд на тарілках та пилюка за шафою. Спостерігати, як найнебезпечніша людина Японії вправляється з домашніми обов'язками та пристосовується до нового життя у суспільстві, це вельми комічно та цікаво. Багатьом цей тайтл знайомий по екранізації від Netflix. Манга вже налічує 11 томів японською, а цього року Мальопус вже планує видати 4 українською. Вибачте, панове, але це як мінімум заслуговує вашої поваги. Нині можна купити перший том та предзамовити другий, що рекомендую зробити по посиланню в описі. Офіційна локалізація українською – це важливо. Щодо пройдисвітів та виродків більш детально. Одні трошки не в собі, а другі трошки в собі. Важко когось назвати гарним хлопцем у цій історії, але виродки на те й виродки. Ментальний дефіцит добра, плюс зневіра в людство, плюс глибока всепоглинаюча ненависть, бажання знищити людей, котрі знищили їх в минулому житті. Тобто не здатні почилити лошари. Про фюрера автор теж не забув, але він на диво не виродок. Я маю на увазі... у творі. Коротше, все досить просто. По одну сторону стоять своєрідні, цинічні, але все ще людяні герої, а по другу ненависники жінок, чоловіків, дітей і всього живого, ліквідатори людства, котрих веде Чорний Король. Важка доля не оминула нікого, проте у виродків життя закінчилось у зневірі. На прикладі Жанни Дарк, котру спалили у Франції як відьму, попри її віру в Христа. Ще там серед них є зневірена росіянка, як неочікувано. І дуже зла на Японію, бо країна сонця напихала Російській імперії по вуха. А як її там звати? Анастасія Романова? Тьфу, блять. Тобто, по суті, добряків в цьому жорстокому світі не існує. Просто у пройдисвітів є свої приколи життя, різнобічні цілі та задоволення і почуття, а у виродків лише одна ціль, і вона може здатися дуже прямою та однобічною. Ну, не однобічною, а односторонньою. Не про сучку або пляж мова йде. Я вибачаюсь за таку помарочку. На перший погляд, Кото Хірану просто зробив абсолютне зло, але змінивши загальний фон, і навіть я так думав перші пару серій. Проте потім історія розкривається трохи інакше. Подача сюжету не є якоюсь новою або ж унікальною, проте й нетиповою, особливо серед ісекаїв. Інформацію тобі дають поступово, тобто не все зразу. Є підводки і таких ситуацій, як «Мене збила машина, я переродився на сильнішому фентезі світі», або щось на кшталт цього не зустрінеш. Тут скоріш тобі покажуть персонажа, заінтригують і до характерної події нативно розкриють більше інформації. Таким чином виникають деякі роздуми або асоціації при першій появі персонажа, закріплюється інтерес і в той же час реалізується з плином сюжету. Динаміка також просто неперевершена. Якщо є купа вільного часу, то тайтл легко зайде за 1-2 присісти, бо тебе не те, що не відпускає, ти постійно просиш добавки. Окрім всього вище переліченого, харизми головних героїв, персонажів, потужної, не менш граціозної аудіообгортки й олдової картинки, тайтл має цікавий гачок, а саме персонажів та концепцію. Вони живі, вони вміють думати, мають гарно виділену індивідуальність, темперамент та прописану взаємодію. Бо дядя Кото по-іншому не вміє. Олдуха накачана тестостероном, драйвом і красивими чоловіками. Та й жінки тут ой-ой-ой. Персонажів багато, але важко назвати когось зайвим. Палітра улюбленців наповнюється майже з кожною серією. Взяти різних геніїв, талантів, відомих особистостей різних часів та епох, просто цікавих індивідів, закріпити це необмеженим часовим проміжком між їх існуванням і помістити в фентезі світ. Звучить вже цікаво, а реалізується ще цікавіше. Кожен може прихопити з собою те, в чому або з чим він помер. Або якось так. Механіка важка трошки, вибачте. Зустрінеш як і катану або лук, так і заряджений кулемет Гатлінга, гвинтокрил і навіть ціле судно. Сподіваюсь, автор не знає про зірку смерті. Хоча мені і так вже надірвало та прорвало кришку від лейтенанта Кана та його неперевершеної зустрічі з драконами в небі. Літаки летять, будемо всіх бомбити. Це не просто чорне та біле, в цьому є витонченість. Де ти ще зустрінеш в одному флаконі Сципіона Африканського в дуеті з Ганнібалом Баркою, Распутіна, спаси Господь, відомих американських бандитів Санденса та Бутча Кесіді, якогось Джоджо Фага?
Хоча це теж відомий французький граф, того ж самого Оду Набунагу, і, чесно кажучи, перелік можна продовжувати до посиніння. Різниця світоглядів змінює світ. Розворушіть його, пройди світи. У цьому світі нічого не відбувається так, як повинно. Переверніть його, пройди світи. Головний герой Шімазу Тояхіса – ідеальний полководець, котрий має гідність, гордість, вірування, прагнення до битви та є безкомпромісним воїном, але не має тяги до влади. Той, хто піднімає бойовий дух та веде за собою військо. Ода Набунага – це, певно, майже ідеальний фундамент для нових умов. Хитрий, знається на політиці, вміє у селекцію інформації та маніпуляції. За рахунок великого багажу досвіду, Ода є досвідченим лідером та тактиком, а головне керівником. Та й гонор в нього просто потрясний. Симбіоз Оди та Тояхіси дає великий гачок для пригніченого або незадоволеного населення через колонізацію імперією Орти. Наша парочка полонить думки та зачіпає серця населення. Вони жили приблизно в однаковий час, різниця не така велика, як з іншими блукачами, тож розуміють одне одного краще. Тобто, на початку історії Мурасакі закинув їх майже в ідеальні умови, оскільки хто, як не Ода, знається на феодалізмі, до того в минулому ввів велику армію. Але, попри це, не один раз був зраджений, бо через жагу влади не завжди бачив всю картину. І ось тут якраз грає Тояхіса. Він саме той, хто поведе за собою людей, але не втратить контролю, оскільки не має бажання контролювати. Це виходить, він геній розуму. Окрім того, ще й тренер у вигляді Насу Йойчі в нас мається. Dream Team одним словом. Хоча це два слова. Подальші моменти зі складанням тактики бою, розмірковуваннями гарно грають в переміжку з карколомним екшеном. До того ж, все це відбувається на тлі протистояння гравців повище, в стилі шахової дошки, на котрій кожна потрапивша з того світу особа займає своє місце та роль на полі. Тактика у квадраті, як би то абсурдно не звучало. Тобі не пояснюють щось закадровим голосом або діалогами під час бою, а дають цілу гілку сюжета, стратегії, рефлексію, роздуми, підкріплені історичними подіями та висновками, наче ведуть повз досвід, набитий століттями і адаптований в нових реаліях. Дідько, це ж цілий контрнаступ. Набунага, бро, давай, Цейво, вставай, треба робити кіпіш. Битви – це лише наслідки попередніх учинків. Я вважаю, що справжня боротьба починається задовго до їх початку. Я ставив паузи, відмотував, аналізував та навіть мав час фантазувати, як би це виглядало на практиці. У мене щось нарушилося в голові, і я став генієм. Я 30 ударів наніс собі по голові, сам. Але при тому такі сцени зовсім не нав'язливі. Якщо глядачу то не цікаво, його навряд це якось занудить. Все досить легко подається, не доходячи до фанатизму, псевдорозумнічі та научпопу в форматі війни. Хоча, якщо тобі то не цікаво, то хто ти такий взагалі? Може клинок тобі увімкнути, хлопче? Але найсмачніше починається ближче до кінця, коли етап набування сил та ресурсів переходить до активної фази протистояння. Ти вже знайомий з основними героями, потихеньку вводять цікавих політичних діячів. Екшен, як завжди, набирає оберти, і метушня навколо не дає відірватися від екрану. І знаєте, я обожнюю автора за те, як в такі моменти він встигає напихувати щось абсурдне і смішне. До прикладу, загін оголених чоловіків, справжнісінький гачі клуб, озброєний рушницями. Але в той же час, неодноразово аналізуючи сказане у аніме-серіалі, паралелі у російсько-українській війні таки стають у горлі. Не можеш захопити – знищуй. Починай вбивати, викрадати, гвалтувати. Спалюй усе, що зможеш. А на зворотній дорозі нападай на кожне зустрічне село. Влаштуй пекло. І якщо вони більше не можуть керувати імперією, смикаючи за ниточки, то почнуть розоряти її. Після цього, до речі, нам буквально зразу знову демонструють гачі команду. Те, про що я казав раніше, глядача зовсім не нагружають в думки. Як тільки ти зависаєш, тобі зразу ж дають відпочити. І хоча сенсу порівнювати минулий флагман автора і пройдисвітів немає, але хто сказав, що у відео будуть тільки сенси? Насправді все, що запам'яталося та відклалося від перегляду Hellsing Ultimate, в Drifters помножене на 2. Змінилася динаміка, проте плин сюжету, ну і звісно оповідання досі динамічні. Але є прекрасні паузи для відпочинку. Одна з таких пауз, як ви вже зрозуміли, це гумор. Його тут підтягнули. Він досі такий же карикатурний та дивацький, але більш влучний, дотепний і гарно вписується в діалоги.
бо в Ultimate це виглядало іноді абсурдно непотрібним. Тут такого відчуття немає. Настільки доречно, що без нього важко уявити цей тайтл. Як вже стало зрозуміло, історія тепер більш різнопланова та масштабна, що теж круто, але з тим, як пише автор, то дай Боже побачити фінал років так через 10. Режим очікування увімкнено. Видно, як історія увібрала в себе робочі прийоми і досипала нових. Твістів небагато, вони деколи типові, а деколи можна присісти на сраку. Загалом працюють куди краще, ніж у інших представників жанру. Підхід цікавий. Автор встигає як і догодити основній публіці, так і розкрити нові для себе концепції та задуми. Він не втрачає старих фанатів і аудиторію, котрій потрібне свіже м'ясо і карколомна картинка, але й набуває нової аудиторії з роздумами навколо тайтлу за рахунок крутих діалогів, ґрунтовних подій та реалізації. Тобто двох зайців одним махом. Пару хвилин тому я розповідав, що концепція персонажів та така цікава, а інколи й дика палітра привносить з собою багато випливаючих. Не забуваємо й про культуру різних часів, котра по суті відображається у персонажах, їх роздуми, звички і навіть адаптивні навички. Кожен привносить з собою нові погляди, технології та розвиток новому світу. Але також на прикладі Тойохіси у пройдисвітів мається своє розуміння життя та смерті. І ти думаєш, що лайно це огидно? Але розітни свій живіт і побачиш те ж саме лайно. Хіба може душа бути в цьому лантуху лайна? А не в голові, яку ми поховали. Нелогічно якось, хіба ні? Котре у героїв відрізняється від прийнятного у новому середовищі. І це, дідько, дуже цікаво. Головна користь від пороху – це не полум'я, що обпікає, та не кулі, що розривають плоть. А звуки світла, шок та страх. Жах. Звісно, іноді виникають питання на кшталт, а чому Адольф Гітлер, один з перших пройдисвітів, зміг створити велику імперію, але не додумався зробити вогнепальну зброю, якщо навіть Набунага знає, як створювати порох. Тим паче різниця у часі між Одою та Гітлером колосальна. Або я чогось не знаю, або це, певно, випливаючи серед такої великої історії. Але це таке питання з зірочкою, бо я тут інколи персонажів плутаю вже у готовому сценарії. Якщо казати про виродків та їх лідера Чорного Короля, то тут теж все досить цікаво. З плином сюжету тобі дають зрозуміти, що ці покидьки думають не тільки про знищення людства, а й побудови утопічного світу, який візьме в себе основи, такі як економіка, торгівля, мова, алфавіт і тому подібне, але залишиться в одному періоді, настільки закритому, що конфліктам та війнам не буде з чого випливати, бо не буде постійного розвитку. Окрім першого сезону в 12 серій, тайтл налічує ще додаткові сюжетні епізоди та ову. Наскільки я зрозумів, то продовження буде, особливо з тим, що розкривають за останні серії. Нас очікують божевільні баталії, стратегічні та тактичні закипання мозку, ну і дахозривні сутички, наповнені ще не однією історичною постаттю. Нарешті Ода зустріне конкуренцію. Мені здається, що підсумки тут зайві. Моє ставлення до цього тайтлу й так зрозуміле. Намагався не входити у переказ сюжету, спойлерити так, аби не зламати комусь перегляд, але я вже відчуваю палаючі заспойлерені дупи. Хотів би подякувати спонсорам каналу, бо ніщо так не бадьорить, як випити каву за кошти інших людей. Дякую за перегляд, підписуйтесь на телеграм, долучайтесь до гіга і мега спонсорів. Всім па-па!